Тульчинське училище культури оголошує набір абітурієнтів на 2013-2014 навчальний рік зі спеціальностей та спеціалізацій. Народне інструментальне мистецтво, духові, естрадні та народні інструменти. Народне пісенне мистецтво. Кінофото-відеосправа. Видовищно-театралізовані заходи. Хореографія. Декоративно-прикладне мистецтво. Бібліотечна справа. Діловодство. Туристичне обслуговування. Разом з дипломом про спеціальну освіту випускники отримують атестат про повну загальну середню освіту. Набір проводиться на денний і заочний відділи на державній та платній основі. Прийом документів проводиться з 1 по 20 липня. Вступні іспити з 21 по 31 липня. Адреса училища –